Добрий вечір. У столиці 23. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про таке. Страхи, соціальні гарантії обраних проти зближення з Європою. Як недоторканність перешкоджає безвізовому режиму з ЄС? Для тротуарів і вузьких доріг столиця закупила нову зимову техніку. Реконструкція, аж стіни тріщать. В будинку на Антоновича невідомий підрядник робить ресторан. Торф'яний смог. У київському повітрі зафіксували перевищення шкідливих речовин. Депутатська недоторканність перекриває шлях до безвізового режиму з Європейським Союзом. На цьому наголосив Петро Порошенко під час засідання Національної ради реформ. Глава держави зазначив, що запровадження безвізового режиму Євросоюзом для громадян України не повинно бути зірване через небажання депутатів Верховної ради ухвалювати певні рішення, зокрема про скасування депутатської та суддівської недоторканності. Президент зауважив, що Європейський Союз розглядає це як надзвичайно важливий елемент програми боротьби з корупцією. І попросив, щоб це питання якомога швидше винесли на розгляд. Окремо хочу звернутися до Верховної Ради, насамперед до частини парламентської коаліції, при розгляді цих питань винести за дужки політичні симпатії і антипатії. Бо мова йдеться про долю України. Мова йдеться про наші зобов'язання надати всім українцям, за які би партії вони не голосували, право безвізово подорожувати країнами Європейського Союзу. Під час засідання президент також наголосив, що найближчим часом мають запрацювати нові органи по боротьбі з корупцією. Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне агентство з питань запобігання корупції. Це, зокрема, є рекомендацією Єврокомісії для запровадження безвізового режиму Європейським Союзом для громадян країни. За словами Петра Порошенка, цілком реально завершити всі процедури до кінця листопада і на 1 грудня мати спеціального антикорупційного прокурора. Глава держави наголосив, що на 1 грудня всі без винятку справи щодо хабарництва, які веде Генпрокуратура, передадуть прозоро створеній структурі, яка зможе забезпечити неупереджене слідство. Отже, я очікую неухильного дотримання графіку проведення конкурсу. Категорично не сприймаю пропозицій про будь-яке покращення, посилення і відтермінування на місяці цього процесу. Бо це має відношення не лише до початку функціонування спеціального антикорупційного бюро, якийсь хтось дуже боїться, щоб воно не почало повноцінно функціонувати. Бо ми не лише завершили набор перших 70 детективів в антикорупційне бюро, але й відкритий набор на другу чергу. І сьогодні вони фінансуються за рахунок коштів державного бюджету, а фактично позбавлені права ефективної самостійної роботи. Тепер про події на Сході. День у зоні проведення АТО пройшов без порушень мінських домовленостей, повідомляють у штабі. Українські військові завершили підготовку озброєння та військової техніки для початку другого етапу відведення. З 20 жовтня 2015 року розпочинається реалізація другого етапу відведення танків, а також артилерійських гармат калібром до 100 мм. Також мінометів калібром до 120 мм, включно на відстань не менше 15 км від фактичної лінії зіткнення. Таким чином заплановано створити зону безпеки. Станом на сьогодні в Києві до опалення під'єднані практично всі комунальні будинки, крім 350, де є аварійні ситуації, які зараз ліквідовують. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в ефірі одного з телеканалів. При цьому міський голова запевнив, що мешканці тих будинків, які через аварійні ситуації поки що без тепла, платити за нього не будуть, адже ці послуги вони не отримали. Віталій Кличко наголосив, що через пониження температури опалювальний сезон у Києві розпочався раніше 15 жовтня. Будь-які зимові погодні умови не стануть несподіванкою для столичних комунальних служб. «Київавтодор» підготував для очищення та утримання доріг і тротуарів 310 одиниць техніки, з яких 67 придбали у цьому році. Серед них і звичайні піскосоли, розкидачі та відвали, а ще нові машини, яких у Києві досі не використовували.
Ось ця маленька швейцарська машинка під назвою «Пилосос» працюватиме на тротуарах та на вузеньких вулицях. Влітку вона засмоктує сміття у бункер, а на зиму перетвориться у комбінований агрегат, який змітає сніг і не допускає ожеледиці. Машина їде, спереді сніг чистим, а ззаді стоїть солепєський розбрасуватель, який посипає солью. Все, і буде чорний асфальт. Ця автівка звільнить від тяжкої роботи чимало двірників, констатує мер Києва після особистого пробування машини. Така машина буде заміняти 100 двірників, чи допомагати їм дуже швидко зачищати вулиці від снігу. Я можу сказати одне, якщо ми хочемо побудувати європейську столицю, це відповідає європейським стандартам. По-європейськи працюють і рециклери, або як вже назвали, асфальтобетонний завод на колесах. На відміну від стаціонарного, він працює і в холодну пору року. Знімає зіпсований асфальт і на місці проробляє його на новенький для ямкового ремонту. За годину виготовляється 3-4 тонни дорожньої суміші. Асфальт, старий асфальт насипається сюди в ковш. Можна бобкетом, можна вручную. Ковш підіймається, висипається сюди. Внутрі стоїть дизельна горілка, вона нагріває асфальт до температури від 130 до 180. Можна одразу висипати вже в карти і потім асфальтувати. А зменшити кількість ямкового ремонту покликані ось такі лікарі доріг – заливачі швів. Виявили на дорозі тріщину, вони очищають і заливають герметиком. Таким чином не допускають перетворення невеличкої тріщини на яму у кілька квадратних метрів. Забрасується мастика в брикетах. Заводиться машина, пригрівається. І з допомогою насосу, встановленого в баки, подається через підігріваємий шланг і виходить з коп'я. Подача регулюється. Купили й звичайні машини для розкидання солепіщаних сумішей та для очищення доріг від снігу. Всього у парку «Київавтодору» з'явилося 67 новеньких авто. Крім того, капітально відремонтували і старі. Всього для роботи в осінньо-зимовий період 2015-2016 року буде задіяно 310 одиниць власної техніки «Київавтодору». Також укладено договори на залучення 185 одиниць техніки зі сторони у випадку надзвичайної ситуації і складних погодних умов. За кількістю техніки це трохи більше, ніж працювало минулої зими. Однак цьогоріч вона відрізняється якістю. Якщо раніше ми використовували взимку навіть навантажувачі і деякі машини, які не дуже застосовані, пристосовані для зимового утримання, то в цю зимку у нас в першу чергу розрахунок на спеціальну техніку, яка максимально і раціонально себе використовує. В цьому році ми потратили 107 мільйонів гривень для того, щоб закупити нові автівки. Несподіванок в цьому році не буде. Ми готові до зими і техніка також готова. Тобто сподіваємось, що будь-які виклики природи, якщо вони будуть, ми зможемо подолати ефективно і швидко. Світлана Жайворонок, В'ячеслав Бандичанський, телеканал Київ. Мер Києва Віталій Кличко зустрівся з послом Китайської Народної Республіки Джаном Сіюнем та обговорив із ним перспективи інвестицій Китаю у транспортні та інфраструктурні об'єкти української столиці. Міський голова зазначив, що досвід Пекіна у розвитку міста може бути прикладом для Києва і дозволить уникнути помилок у розвитку транспорту та інфраструктури. Віталій Кличко дасть доручення Київському інвестиційному агентству у тижневий термін підготувати інвестиційні проекти, які будуть цікаві китайській стороні. Зі свого боку, посол КНР запевнив Віталія Кличка, що Пекін готовий розглянути пропозиції та вкладати інвестиції у Київ, зокрема щодо будівництва і розвитку метрополітену, доріг та об'єктів соціальної інфраструктури. Київспецмедтранс отримав 3 нові машини. 2 для екстреної медицини, ще одна для міського центру крові. На сьогодні у Києві працює 650 карет швидкої допомоги. Як функціонує Київмедспецтранс після реорганізації? В сюжеті Богдана Бур'яненка. У Київспецмедтрансі поповнення, 2 нових автомобілі, медицини, катастроф. Машинами не перевозитимуть пацієнти, ними їздитимуть самі лікарі. Медбригади супроводжуватимуть карети швидкої або вирушатимуть на екстрені ситуації. Ми зробили перевірку і вияснили, що деякі автівки були куплені за великі гроші, але використовувалися не по призначенню. 2 джипи ви зараз бачили, які ми взяли, переобладнали, і вони будуть використовуватися по прямому призначенню – допомагати людям. Вони переобладнані під обслуговування медзакладів для того, щоб переміщати рятівників,
переміщати медичні бригади. Ще одна машина для міського центру крові. Нею перевозитимуть лікарів разом з дорогоцінною плазмою. Це перша спеціалізована машина у Києві. Як приклад, необхідно з точки А в точку Б доставити крові, певну кількість. Для цього повинні бути відповідні умови. В «Жигуль» чи навіть в «Мерседес» не покладеш. Це повинен бути відповідний автомобіль, належно оформлений. Загалом у Києві більше 6,5 сотень швидких. Наразі це задовольняє кількість викликів. До речі, ремонтують машини на підприємстві «Київспецмедтранс». Після оптимізації роботи з відновлення автомобілів активізувались. Не 18 крат швидкої обладнали всім необхідним і відправили в зону АТО. Адже місто забезпечує підприємство багатьма різними деталями. Гарний стан швидких дозволяє оперативно реагувати на виклики. Зараз в середньому швидка допомога доїжджає до пункту місця, там, де потрібно допомогти людям, за 10 хвилин. Це відповідає сучасним стандартам. «Київспецмедтранс» встановив рекорд України. Уже 20 місяців у столичних швидких не зафіксовано жодного летального випадку. Богдан Бриненко, Денис Овсяніков, телеканал «Київ». Наступного року у столиці відкриють дитсадок «Довгобута», а у 2017-му – школу в Дарницькому районі. На добудову міська влада вже віднайшла кошти. Лише каркас, а не повноцінна школа. Будівництво на проспекті Бажана розгорнули ще у 1994-му. Поруч звели і стіни для новенького садочка. Але відкрити двері дітлахам тут не готові досі. Обіцяли, що її добудують. І так ніхто не добудував. І тут і наркомани, і алкоголіки, і туалети, і бомжі, і тут все. Нам на садик треба записуватися, щоб ось як родиться дитина. Ще вона не родилася, вже треба ставати на очередь. Що садик треба, школи треба, дітей тут треба. Такі довгобуди неодмінно треба завершувати, переконаний міський голова. Віталій Кличко зазначає, цьогоріч було виділено рекордну суму на освітню інфраструктуру і на досягнутому не зупинятимуться. Дитячий садик зможете запустити в 2016 році, в 1 сентября. Спорим? З керівником компанії, яка відбудовуватиме об'єкти, мер б'ється об заклад жартома. Каже, вже програв суперечку з відновленням жовтня і з задоволенням укладе парі вдруге. Тож вже за рік-два на місці Довгобуді виросте справжнє освітнє містечко. В програмі соціально-економічного розвитку на 2016-й передбачено 100 мільйонів гривень. Ми будемо формувати бюджет наступного року і обов'язково будемо закладати гроші в наступному році. Ми зможемо здати дитячий садок, який будувався 20 років, і через рік, в 2017 році, діти зможуть вже піти в школу. Це плюс 1080 місць для школярів і 220 для дошкільнят. Мамі та це тішить. Для молодого масиву ні шкіл, ні садочків ніколи не буде забагато. Сім'ї збільшуються, багато людей приїжджає, будуються нові будинки. Сподіваємося, підростаюче покоління вже буде ходити в школу. Цього року міська влада вперше за багато років відкрила у столиці 2 нових дитсадки та 2 нові школи. Наталя Сарданова, Євген Тур, телеканал «Київ». На місцевих виборах 25 жовтня у столиці працюватимуть 1089 виборчих дільниць, інформують у столичній ТВК. Проголосувати кияни зможуть з 8 ранку і до 20, аби волевиявлення громадян було безпомилковим. На кожній ділянці висітимуть інформаційні плакати з роз'ясненнями, як правильно голосувати у бюлетені. Усі бюлетені однакового розміру, але різняться за кольором. Рожеві призначені для голосування за мера столиці, блакитний – для виборів до Київської міської ради. Я маю надію, що кияни не забудуть перевести годинники і не прийдуть штурмувати дільничі виборчі комісії в 7 ранку. От, в 8 годині ранку всі 1089 виборчих дільниць міста Києва відкриються, з яких 68 – це спеціальні виборчі дільниці. Вони відкриються, вони будуть працювати, приймати виборців до 8 години вечора. Сильна форма голосування у нас не змінилася, лишився той самий бюлетень з квадратиками для позначення відмітки про голосування, за кого саме. Галочка – це буде, хрестик – це буде, це не має великого значення.
На території Київщини тліють 24 осередки торфу. Пожежа поширюється і зараз горить на площі 123 гектари. Перший заступник голови ДСНС України Олег Мельчуцький зауважив, що виникнення пожеж у природних екосистемах пов'язане із аномально високою температурою повітря, яка утримується тривалий період на території держави. При цьому кількість опадів сягає лише 30% від норми. Такі погодні умови призвели до висихання водоймищ та меліоративних каналів. Роботи щодо ліквідації займань тривають у цілодобовому режимі. Міська адміністрація просить киян обмежити перебування дітей на вулиці через горіння торфовищ. І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими. Вітаю вас, шановні друзі! Завтра у Києві очікується футбольний аншлаг. У Лізі чемпіонів київське «Динамо» на Олімпійську гратиме з «Челсі». Журналістський аншлаг було зафіксовано вже сьогодні на прес-конференції Жозе Моуріньо. Наставник «Челсі» назвав себе добрим португальцем, зібравши не менше 30 телекамер і 250 журналістів. Особливий, виглядав втомленим і беземоційним, але відповідав змістовно. Його команда загубилася у київських заторах і на тренування запізнилася десь на годину. Поки гравці перевдягалися, Моур поставленими ударами здалеку перевіряв каркас басарабських воріт. Челсі потренувався у своє задоволення, демонструючи піднесений настрій. Щоправда, журналістів надто швидко запросили на вихід, аби не турбували футболістів своєю присутністю. В Англії нема команд, схожих на «Динамо». Це абсолютно різна культура футболу, різна школа. Ми переглянули матчі суперника з «Шахтарем», «Порту» і «Маккабі». Я на цьому стадіоні ще не грав, але спробую виграти свій 201 матч у керма «Челсі». Іншого завдання команді не ставитиму. На відміну від футболістів «Челсі», гравці київського «Динамо» потренувалися перед матчем чітко за розкладом. Пунктуальність – ознака дисципліни. Дисципліновано виконувати тренерський задум на матч господарям не завадить. Важливо, аби тренери поставили вірне завдання. Адже у попередньому матчі з «Шахтарем», як кажуть біатлоністи, з мастилом не вгадали. У таких поєдинках можна змінити свою футбольну долю, адже матч «Динамо-Челсі» цікавить світ набагато більше, ніж «Динамо-Шахтар». Тож, без сумніву, підопічні Сергія Реброва проти лондонців гратимуть з особливим завзяттям. Конечно, проигрывать принципиальному сопернику на своем поле, ну, не самое приятное. Но самое главное переключиться сейчас, оставить игру «Шахтерам». Еще у нас будет вторая игра в чемпионате. Я уверен, что мы возьмем реванш. А сейчас нужно переключиться и думать уже о Лиге чемпионов, потому что если мы будем забивать этим голову, этими неудачами, то можем и следующую игру проиграть. Я вижу по глазам ребят, они настроены, они хотят играть. Конечно, какой, куда уже больше раздражитель, чем «Челси» и «Шахтер». Я думаю, надеюсь, что они оставили в прошлом эту игру и переключились на совсем другой турнир. Ну что ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.